Питання до вас, Тетяна. Продовження строку тримання під вартою. Зазначили прокурори, на сьогоднішнє судове засідання свідки не забезпечували для допиту, так? Фінансування антиукраїнської діяльності здійснювалось безпосередньо через речення на дане клопотання сторони обвинувачення, а також просить заяву про заміну запобіжного заходу. Сторона обвинувачення лише тільки робить власні заяви, при цьому не дає жодних доказів. Робити нові документи та всі умови раці. Крім того, лише є про заміну обраного обвинуваченого Вишинському запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на особисте зобов'язання. Кирилл, прокоментируйте такое решение. Вы ожидали такой участи?